скаржитись на міську владу, дніпряни стали активніше. На 1,7% збільшилася кількість звернень громадян до міської ради у порівнянні з 2016 роком. Дані моніторингу звернень охоплюють 2017 та перше півріччя 2018 року. Найбільш активні – пенсіонери. До речі, скарг і звернень було б суттєво більше, якби не проблеми з каналами комунікації. Не всі небайдужі мають можливість скористатися інтернетом, не всі дозвонюються. Зараз дніпрянам пропонують три способи звернутися до влади міста – написати, зателефонувати на єдину гарячу лінію та через інтернет залишити онлайн-запит. За перше півріччя цього року до міськради звернулося понад 30 тисяч дніпрян, і тільки 8 у вирішенні проблеми відмовили. Чим більше городяни будуть смикати, умовно кажучи, так, міську владу, от, можливо, тоді і щось зміниться на краще в цьому питанні. Найбільша кількість запитів надійшла з Новокадацького району. Це 17% усіх, це достатньо проблемна територія, більше ніж 15% звернень від мешканців Шевченківського району. 52% від загальної кількості – це житлово-комунальне господарство. На першому місці – благоустрій територій, будівництво, ремонт доріг, сміття. На другому місці – це ремонт та експлуатація будинків, 26% звернень. Ну і далі йдуть вже комунальні послуги, пов'язані з теплопостачанням, з газом, ліфтовим господарством і так далі.